І сьогодні гість у нашій студії Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього. Я вас вітаю одразу, запитаю про Трюдо. До України нині не їздять з порожніми руками. 500 мільйонів, як моя колега сказала, військової допомоги. А які літаки у Канади? Що можуть дати? Ну, давайте, літаки в них є. Є, вони дуже схожі на американські, там, на Хорнети, але з канадським своєю специфікою. В них близько 130 одиниць на озброєнні, але вони планують зараз їх міняти, замінювати на більш сучасні. І ті плани, які в них є, поки що в них стоять 26-30 роки. Ну, літаки є, потенціал є. Я сподіваюся, про щось домовилися і в цьому плані. Звісно ж, тут поки що йде на порядку денному це забезпечення гуманітарної допомоги для Херсону. Це дипломатична підтримка наших сподівань на саміті у Вільнюсі. Це дуже важливо. Тобто це дуже добрий сигнал, такий тим більше перед самітом у Вільнюсі. І підписана декларація теж цікавий такий. Абсолютно момент. Вірно. І не забувайте, що Канада може використати свій вплив на певні країни, які знаходяться з ними там в добрих відносинах, для того, щоб можна було отримати для України плюс один голос, плюс два голоси на голосування. Повернемося до цих тем, але поки що про події в Україні. Підрив Каховської греблі, стратегічна військова помилка росіян. Так коментують ситуацію на британському телебаченні. Катастрофу широко висвітлюють в західній пресі та повідомляють про перші ознаки українського наступу. Світлана продовжить Чернецька цю тему. Руйнування Каховської греблі вийшло в топ-новини британської преси. Насамперед його показують як велику людську біду та екологічну катастрофу. Чи не кожна велика редакція відправила власного кореспондента в затоплений регіон? Вони розповідають і про складнощі евакуації, і про загрози мін, які позмивало з російських оборонних позицій. А ще обговорюють вплив підриву на розстановку військових сил. Приміром, на інформаційному каналі Sky News підрив греблі назвали великою помилкою. Росія не може підірвати дамбу вдруге. А це літо, земля підсохне, і раптом українці зможуть запустити потенційний наступ через Дніпро. І оскільки раніше було би катастрофічно почати такий наступ і бути затопленими через підрив дамби, то тепер це більше не варіант. Отже, урок тут такий. Майже напевне, Росія підірвала цю дамбу трохи зарано. А з військової точки зору, це більше не загроза на полі бою. Чимало уваги в британській пресі відводиться й українському контрнаступу. Журналісти та аналітики пильно стежать за розвитком подій на передовій в очікуванні давно анонсованої масштабної атаки. Бо розуміють, що насправді про її початок ми не дізнаємося з офіційних джерел, а лише аналізуючи ситуацію на землі. І схоже, що Київ завершив нульову фазу контрнаступу, коли бив по складах та логістичних центрах противника і перейшов до першого етапу. Тисне по всій лінії фронту, щоб визначити слабкі місця та розділити окупаційні сили на двоє. На даний момент буде інформація і дезінформація. Це гра в здогадки. Плани будуть триматися в таємниці, але насправді виглядає, що ми, можливо, знаходимося на підніжжі наступу. Всі зараз пристально спостерігають, щоб не пропустити нічого. Але очевидно, що українці сильно тиснуть навколо Бахмуту, а заяви росіян про зупинку контрнаступу радше із розряду фантастики. І саме у такі моменти війни, коли очікується переламна подія, аналітики прогнозують ще більше дезінформації. Бо якщо Київ змушує противника хвилюватися вже тим, що мовчить, то Москва вдається до відпрацьованої техніки перекручувати факти з ніг на голову та відверто брехати. Коли я був командиром, то одним із моїх регулярних інструктажів був медіа-операції, операції з пропаганди, психологічні операції. Називайте їх як хочете. Росія особливо вправна в цьому. В дезінформації, в обмані вони називають це маскіровка. І обидві сторони намагаються виграти цю психологічну війну. А в американському виданні «Політіко» попереджають, що у випадку невдачі українського контрнаступу на Київ почнуть тиснути, домовлятися з Кремлем. І на кону не лише подальша підтримка Заходу, але й світова репутація самого американського президента. Бо на тлі внутрішніх труднощів у США Джо Байдену необхідне тріумфальне повернення на світову арену. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, в нашій студії. Хочу процитувати.
примудрилися нічого не робити. Така різка і водночас дуже лаконічна, змістовна характеристика того, що робили міжнародні організації одразу від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Оця пауза, оця відстороненість міжнародних організацій, ООН, Червоного Хреста, як можна її пояснити? Відсутність лідерства. Є політики, у всій країні є політики, у кожній країні є політики, да? У кожній організації є політики, а лідерів небагато, м'яко кажучи. От є в окремих країнах, в країнах Балтії, в Польщі, в Великобританії є лідери, в Сполучених Штатах є лідери. І от в цих міжнародних організаціях є тільки політики, їх є кон'юнктура. Тут Російська Федерація, не забувайте, що Російська Федерація в окремих організаціях є дуже суттєвим донором, ну, дає гроші, і вони змушені ось таким чином плясати. Але по-хорошому, да, по-нормальному, ці організації повинні були одразу відрядити каравани, вантажі, їхати. Вони кажуть, нас не пускають. Хто вас не пускає? Покажіть. Ваші ці вантажі, вони повинні їхати в прямому ефірі зніматися. Хто вас не пускає? Українська сторона? Покажіть, хто не пускає. Там буде там, потім розбірки. Російська сторона? Покажіть, що Росія не пускає вас. Там позиція така, ну, нас, можливо, не допустять. Ми лист направляли. Це не позиція міжнародної організації, яка є лідером. Ну, принаймні, хоче бути лідером. А може це лобізм росіян? І лобізм росіян, але тоді дух цієї організації, Червоний Хрест, ООН, навіть Грета Тунберг, да, там, вона на третій день вона тільки вийшла і щось засудила. Зрозуміло, для нас її позиція, ну, чисто там, побачити, що вона десь з нами, але це повинно було бути зроблено в перший же день, в перші ж години. Ми цього не побачили. Наскільки реальні нині ці гуманітарні коридори, щоб їх влаштували? І основне це на тимчасово окуповану територію, там, де звідки ми отримуємо про те, що люди просто гинуть, водії їх блокують, щоб вони вийшли? Ці міжнародні організації позиціонують так. Нас не пускають. Не зрозуміло ще раз, хто не пускає, яким чином не пускає. Але є така цікава фраза, дуже класна, я завжди застосовую. У Кена Кізі прилітає над гніздом кукушки. Я принаймні спробував. Вони навіть принаймні не спробували. І знову ж таки процитую Джеремі Лоренса, представника Офісу Верховного комісара ООН. Він заявив, що поки не може судити, чи є знищення росіянами Каховської ГЕС воєнним злочином, тому що обставини занадто незрозумілі. Знову ж таки, от це така загальний такий настрій от цього разу був. Я раніше такого не бачила. В інтерв'ю виданню Білд президента теж журналіст одразу запитав докази. Він двічі його питав. Докази. А чим викликано це? Чому вони сумніваються? Вони бояться Росії, чи вони бояться, що мають щось якось відреагувати, щось робити? Ну, спробуй десь обережно зрозуміти їх. Можливо, вони бояться вчинити якийсь крок, а потім, наприклад, все-таки не росіяни, да, а українці. Як так? А ми вже зробили заяву, ми собі там втратили певні бали. Можливо, десь так, я пробую пояснити. Можливо, вони чекають на доповідь своєї розвідки, яка проаналізує і скаже, так, дійсно, був вибух, не було обстрілів. І зараз ми бачимо численні докази. Норвежці кажуть, у нас є сейсмічне обладнання, яке показує, що був вибух. Не просто приліт, а саме вибух. Є супутникові знімки, кажуть, слухайте, ну ось там є приліти, є, вірніше, не приліти, а вибухи. Але бачите, для багатьох і цього замало, на жаль. Секретар РНБО Олексій Данілов, він заявив, що от в цьому питанні має нести точно особисту відповідальність Путін. Як ви вважаєте, чи може бути наступним ордером за депортацію МКС, за депортацію дітей, після нього ордер от за цей підрив, за цей теракт до Путіна? Цілком не виключаю, взагалі не виключаю. Тут тепер робота від наших правоохоронців, спеціальних служб. Бачите, СБУ опублікувало аудіоперехоплення цих орків, які спілкуються і кажуть, та це ми взірвали, ми там хотіли там обережно, а вийшло так, як вийшло. Це доказ. Безпосередньо дослідити місце, ну, коли буде можливість побачити, показати, що дійсно був підрив, знайти фізичні докази і потім передавати це вже до суду. Це дійсно може бути ще одним додатковим такимось приводом для розшуку Путіна. Але з доказами тут буде проблема. Да, треба дочекатися, бачите, безпосередньо, щоб на місці наші фахівці могли зробити всі експертизи, подивитися, знайти сліди вибухівки, сказати, о, є сліди вибухівки, знайти людей по можливості, які приймали участь, щоб можна було використати їх покази. Ти бачив? Бачив. Що ти бачив? Бачив вантажівку, бачив, вивантажували, бачив фахівців. Вони казали, будемо підривати. А ще краще, ну, за можливості, звісно, розшукати цих людей, які безпосередньо
виконували наказ, нажимали цю клавішу або цей ключ вмикали і підривали. І ось це дійсно буде великим доказом. Щоб закрити тему ООН і міжнародних організацій, от Михайло Подоляк, він сказав, що такою реакцією, це ж в той же день вони святкували день російської мови, так. Він сказав, що вони обнулили свою репутацію. Тут постає питання. Є ООН, яке створювалося просто з єдиною ціллю, з єдиною метою, яку вони в результаті не виконують. Чи реально вже нині говорити, піднімати питання про трансформацію цього органу або створення іншого? Я думаю, після війни це питання буде більш ніж доречним, але тоді чого бояться? Що зараз є багато країн, які на момент створення ООН, вони були незначними, маленькими, а зараз вони є великими. Індія, Китай, не забувайте, які спробують на своїх умовах створити цю організацію. Ну, не знаю, там ООН 2.0, да, ООН 3.0, неважливо. І багато країн боїться посилення впливу ось Китаю, Індії, Пакистану, наприклад. І, можливо, таким чином зупиняють весь процес. Ну, окей, не, зараз не на часі, давайте пізніше. Але якщо вона неефективна, вона не працює. Вона неефективна. Багато, ну, так, безліч організацій показала себе неефективно. На моє велике переконання, єдиний, хто зараз із всіх організацій, це МАГАТЕ, який хоча б хоч щось роблять. Да? Там пан Гросі, він приїздив, він не злякався, він приїздив. Так, є питання, як вони зустрічалися, що вони дивилися, хто їх зустрічав з Російської Федерації. Але, принаймні, він хоч щось робив. Він був, він показував, вони роблять якісь заклики. Решта організацій, таке враження, що вони просто витрачають гроші на своє утримання. Ви вже заговорили за МАГАТЕ, Запорізька атомна електростанція. Не хочу нагнітати, але вони самі демонструють, як ви кажете, в перехопленні вони, ми хотіли менше. А де гарантія, що на Запорізькій АЕС не станеться таке ж саме? Або умисний підрив, або хтось щось перестарається. Ще раз, не нагнітаємо обстановку, але у росіян це є дійсно... Це їх налаштування заводське, да, у росіян. Якщо ти відходиш, треба замінувати, знищити. Ми бачимо по наших об'єктах, от з міста Херсону виходили, безліч об'єктів просто заміновано. Вздовж, поперек, адмінбудівлі, будівля МВС, будівля СБУ, всі. Ми розуміємо, що під час їх поки що потенційного відступу з території України, вони будуть мінувати все. Для того, щоб, коли воно там підірветься, сказати... Ми виходили, все було гарно. Це зайшли ось українці, вони все підірвали, в них щось вибухнуло. Це їх стандартна історія. Відступали. Тобто, от про ситуацію на фронті. Чи не є це свідченням Каховська ГЕС, цей теракт, того, що вони просто не спроможні тримати фронт на всіх напрямках? І де тепер опинилися ті підрозділи, куди, де вони закривають дірки? Вони виходять. Дивіться, з того, що я побачив, вони, швидше за все, оцінили ситуацію таким чином. Вони бачать концентрацію наших військ на Запорізькому напрямку, на Херсонському, побачили, ага, значить, нас з двох сторін будуть затиснути. Підриваємо. Підірвали, вода пішла, і є безліч фотографій, відео, як російські солдати або там в пішому порядку по груді воді виходять з цих позицій. Є фотографії, де їх там позиції зруйновані, затоплені, міни пливуть. І от сьогодні, буквально там декілька годин тому, побачив, як не всі росіяни вибралися зі своїх позицій, вони просто плавають вверх спиною в воді. Своїх не кидають? Ну, так вийшло, так випадково вийшло. Тобто це є. Тепер ми бачимо, що вони більш в тили затягують свої війська, риють нові лінії, нові укріплення, заново, да, от по-новому. Оскільки перша лінія, принаймні перша лінія, вона вже або повністю зруйнована, або в самому такому середньому варіанті капітально пошкоджена, її неможливо зараз використовувати. І судячи, знову ж таки, з там, непідтверджених джерел, поки що відбуваються активні бойові дії саме на Запорізькому напрямку. Багато техніки, багато фото-відеоматеріалів. Але я дуже прошу наших глядачів, будь ласка, бачити кадри підбитих там мардерів, наших БМП різних, леопардів. Спокійно. Спокійно сприймати, оскільки це війна, це може техніка. Бути. Це не означає, що все, це нашу техніку зруйнували. І навпаки, коли є відеоматеріали, де наші військові рухаються колоною, і диванні експерти починають, як так, вас чому там вчили на ваших там навчаннях на Заході, як ви так їдете по Савкому? Спокійно. Вони знають, як треба робити, коли рухатися, яким чином рухатися. Знаєте, що зробити, підказати? Їжджайте на фронт і підказуйте там по місці вже. Абсолютно з вами згодна, тим більше, що вже леопард, вже є відео, де леопард
Відремонтований. Клас. І головне, знаєте, що треба сказати, що от а екіпаж лишився живий. Так, це, до речі, тестування того, що головне для Європи і для світу головне, що життя людини, не техніка. І для нас важливо, що люди живі. Головне, люди живі. Залізяку, окей, її можна відремонтувати. Не відремонтували, окей, там попрохали у наших західних друзів, приїхала нова, окей, трішки пізніше. Головне, люди, які вміють нею користуватися, її головна мета цієї техніки – захистити людей. Ядерна загроза, ми вже заговорили за Запорізьку АЕС, але ну вони ж собі нашкодять теж, і не лише тим, хто буде перебувати на атомній станції. Вони не передбачають ці наслідки, вони не передбачають розу вітрів. Вони собі вважають чомусь, що якщо це ну гіпотетично, ще раз, жодних накачувань, що якщо це щось відбудеться, то воно буде тільки на території України, Україна буде там заражена, да, там, в радіоактивному плані, все. І тут ніхто не буде жити, все буде добре. Вони ж не розраховують, куди може вітер понести вітер цю хмару. Ця хмара гіпотетично може сісти на Москві, наприклад, або на Санкт-Петербурзі, або на Ростові, або на всіх містах і висіти там, не знаю, місяць, два, три. Ну, все може бути, це ж природа. Є ще одна ядерна загроза. Зустрівся президент РФ з іншим диктатором, з Лукашенко, і пропоную зараз подивитися сюжет з цього приводу і продовжимо на цю тему. Росія почне у липні розміщувати тактичну ядерну зброю у Білорусі. Про це президент країни-агресорки повідомив під час зустрічі з Олександром Лукашенком. Два диктатори вкотре зустрілися у Сочі. Тож, чи стане Білорусь ядерною країною і для чого це невизнаному президентові? Далі в матеріалі Ольги Жидецької. Лукашенко вкотре приїхав на поклон до Путіна. Про розміщення ядерної зброї в Білорусі два диктатори розмовляли у неформальній обстановці курорту Сочі. Усе йде за планом. Як ви знаєте, 7-8 липня завершується підготовка відповідних об'єктів. І ми негайно починаємо заходи, пов'язані з розміщенням відповідних видів озброєння на вашій території. Мова про розташування в Білорусі російської тактичної ядерної зброї, тобто боєголовок невеликої потужності. Про це російський керманич оголосив у березні цьогоріч. І вже тоді, за його словами, 10 білоруських літаків були готові до застосування такого типу озброєння. Минулого ж літа Москва передала Білорусі комплекс «Іскандер», що також може бути носієм тактичних ядерних зарядів. Наприкінці лютого торік завдяки так званому референдуму режим Лукашенка протягнув зміни до Конституції, що прибрали з основного закону положення про нейтралітет та без'ядерний статус Білорусі. Мовляв, це було потрібно для запуску першої атомної електростанції в країні. Тоді невизнаний президент про перспективи ядерного озброєння говорив туманно. У разі потреби, якщо такі безглузді, дурні кроки зроблять наші супротивники, ми розмістимо не лише ядерну зброю, а ще й над'ядерну перспективно, для того, щоб захистити свою територію. Якщо жодних загроз з боку недружніх країн не буде, то ядерна зброя в Білорусі 100 років не потрібна. Тим часом, уже наприкінці травня цьогоріч, стало відомо, що Білорусь споруджує сховище для ядерних боєголовок. Олександр Лукашенко заявив, що їх переміщення до країни нібито вже розпочалося. Уже почалося. Можливо, я приїду, подивлюся. Для чого такі ядерні ігри двом диктаторам? Лукашенко намагається таким чином здобути більше ваги та закріпитися при владі, а Путін шантажує Захід, підвищуючи ставки. Цікаво, що у Британському інституті вивчення війни найбільші ризики від розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі вбачають саме для Мінська. Адже це вимагає повного доступу російського керівництва до всіх мілітарних потужностей країни. Схожої думки і Україна. Кремль узяв Білорусь у ядерні заручники, вважає секретар РНБО Олексій Данилов. Заява Путіна про розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі – крок до внутрішньої дестабілізації країни, максимально підвищує рівень негативного сприйняття і суспільного відторгнення у білоруського суспільства Росії та Путіна. Ну і Вашингтон, якого Кремль вважає основним супротивником, на намагання втягнути себе у ядерні перегони, схоже, не повівся.
Як ми чітко заявили, використання хімічної, біологічної чи ядерної зброї в цьому конфлікті матиме серйозні наслідки. Але у відповідь на це повідомлення я лише додам, що ми не бачили жодних підстав для коригування нашої стратегічної ядерної позиції чи будь-яких ознак того, що Росія готова застосувати ядерну зброю. Спорудження ядерного сховища Мінськ планує завершити до 1 липня. Чи стане після його заповнення Білорусь ядерною країною? Експерти вважають, що ні, адже рішення щодо застосування цієї зброї все одно цілком і повністю ухвалюватиме Москва. Так прописано в угоді, і це підтвердив сам Лукашенко. Та й на розклад і кількість ядерних сил у Європі такі маневри аж ніяк не вплинуть. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини». І нагадую, у нас у студії сьогодні Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, от провести ядерну зброю неможливо, наскільки я розумію, навіть тактично, приховано. Розвідка все одно це зафіксує. Тим не менш, от вони вже говорять про те, що вони будуть вести, вже приміщення готові. Тобто це вже не тільки політика, вони реально можуть застосувати. А якщо застосувати, то на що вони націлені з Білорусі? Ну, дивіться, тепер в них на двох диктаторів одна кнопка, да? Одна кнопка на двох, да? Родитель один, родитель два. Ну, не сприймайте всерйоз поки що. Тобто нам погрожують вже з травня місяця, да? Минулого року, ми там чуємо ядерний заряд, ядерна бомба. Ми про це чули, ми вже до цього звикли, на жаль, да? Ми, на жаль, звикли до ядерної угрози потенційно. Вся ця історія про Білорусь, про переміщення, якщо не помиляюся, там буде три місця, де може зберігатися ця ядерна зброя, але окремо від носіїв. Окремо боєголовка, окремо носії. І це більше для Європи, для країн Заходу, погрожувати полякам, країнам Балтії. Він зря радіє, Лукашенко, це, ну, це нічого не дає йому, він не має жодного контролю над цією зброєю. Йому дозволять один-два рази приїхати, подивитися, зроблять фото, відеоматеріали. Він ходить, він там мацає, але не буде його користування. І тут таке велике питання. А якщо мальчик, взагалі ця зброя фізично приїде на територію Білорусі? Макети? Так, можуть приїхати. Це може бути для залякування, щоб там німці злякалися, французи. Але судячи з їх реакції, вони прийняли, ну окей, ну привезли. Ми, окей, ми зрозуміли вас. Будемо враховувати під час подальшої роботи. Але це не переконало європейців там зменшити постачання Україні допомоги. Навпаки, це якось ще стимулює ще більше. Але з технічної точки зору, я права те, що військові все одно розвідки вони зафіксують, якщо це буде справжня ядерна зброя. Якщо все ж таки справжня, чи зміниться ядерна позиція НАТО тоді? І що це може бути? Я думаю, це ще раз, це ні на що не повпливає. Окей, вони перемістили цю зброю, ну, на там тисячі кілометрів ближче до захід, до кордонів з Євросоюзом. Ну, в Росії так, це була зброя на кордоні, погрожували Фінляндії, погрожували країнам Балтії. Ця зброя може літати, ну, ці іскандери, 500-2,5 тисячі кілометрів в них є там такі модифікації. Тому, ну, окей, трішки ближче. Ну, це по факту нічого не вирішує. Це більше політична мета – показати, от тепер ядерна зброя, ось, бійтеся. Ніхто не злякався, паніки немає. Я не бачив там в новинах європейських, що все, нам просто кінець, треба зупинятися. Ні, я не бачу в іноземній пресі якихось там таких, знаєте, реляцій, що все, треба зупинятися, нам погрожують. Всі розуміють, що це, ну, блєв, по великому рахунку блєв. Якщо б хотіли бити, то б'ють зразу. Або не попереджають. Так точно. НАТОвське майбутнє для України, воно може наблизити нас до повернення ядерного зброї, статусу? Дивіться, ядерна зброя, багато хто каже, от нас забрали зброю. Пан Горбулін, він в своїх спогадах пише, що та зброя, яка в нас була, окей, носії, це можна там відремонтувати, умовно, там, скотчем десь заліпити, все це можна зробити. Саму боєголовку, є такий термін, він каже, вона почала дихати, вони почали дихати. Тобто такі процеси, що ми не могли контролювати, у нас немає таких фахівців. Так, ми можемо теоретично це зробити, але чи готові ми застосовувати цю зброю? Скільки можемо зробити? Одну боєголовку, дві у Росії? 1550 – це принаймні про те, що нам відомо. Можливо, навіть ще більше. В будь-якому цьому ядерному протистоянні це буде кінець світу, кінець планеті.
Як ви вважаєте, на шляху до НАТО, от позиція Шольца щодо нашого майбутнього і вступу, і вже такого прискореного, він каже про те, що головне не членство для України, а те, який обсяг, в які строки військової допомоги Україна отримає. Це таке обережне таке ставлення? Чи все ж таки є підґрунтя в цих словах? Тому що, наприклад, от Литва, вона була 6 років у членом НАТО, але перелік, план захисту від союзників вона отримала тільки через 6 років і гарантії безпеки. Я дуже сподіваюся, що ці ось зовнішні обставини, ця війна, повпливають на те, що по Вільнюсі ми отримали чіткий перелік, остаточний, фіналізований, що треба зробити для того, щоб рухатися далі. Це не тільки про снаряди, щоб у нас були такі, танки були такі. Ні, це зрозуміло, це питання внутрішнє. Як команди передаються між собою, там, як враховуються? Англійська мова. Ну, секундочку, англійська мова не просто там замовити пиво, не знаю, там в Туреччині там з картоплею фрі, а саме безпосередньо ці технічно, да, технічний персонал, військові, щоб могли вільно спілкуватися. Вільно, реально вільно. Це зміна певних стандартів у правоохоронних органах, у спеціальних органах. Це теж сюди підв'язується. Це законодавче забезпечення, там змінити там той же закон про СБУ, про розвідки, тобто адаптувати до європейських моментів. Ми хочемо побачити чіткий перелік, коли ми пройшли, знаєте, з олівцем. Зроблено, зроблено, зроблено. Все, домашнє завдання зроблено, ми готові. Приймайте нас. Не повинно бути аморфних. Демократизація суспільства. Що таке? В чому воно вимірюється? В грамах, кілограмах, в кубометрах, в рулонах? Тобто повинно бути щось конкретне. Це план те, що ми маємо зробити. Але от слухаючи президента, вже вкотре він повторює, що нам немає що там робити, якщо ми не отримаємо конкретну відповідь, що ми отримаємо на саміті в Вільнюсі. А ми хочемо графік. Тобто навіть ми розуміємо, що до завершення війни, до перемоги ми не станемо членами, але хто під чим з країн, я так розумію, підпише, під якими гарантіями. От якщо моделювати, які країни під чим можуть підписатися, і те, що сьогодні Трюдо підписав Зеленським цю декларацію про прийняття нас в НАТО. Які ще країни готові підписатися під цією декларацією? Ну, я впевнений, що Польща, країни Балтії. От є проблема з Угорщиною. Ми розуміємо, от зараз 32 країни члени Альянсу, і Україна може стати 33-ю країною членом Альянсу, але тут голосування не більшість. Давно більшість проголосувала, все, будь ласка, welcome до нашої спільноти. Ні, всі члени Альянсу як один повинні проголосувати. Якщо одна країна не голосує, ми повинні в індивідуальному порядку з цією країною врегулювати всі проблеми. Якщо Угорщина скаже ні, у нас є питання там по захисту прав угорського населення на території Закарпатської області, от там закон про освіту, от на цьому вони можуть грати, там всі країни проголосували, одна каже ні, і нас можуть не прийняти. Тобто тут треба ось або змінити порядок прийняття, щоб там, наприклад, 70% країн за, або простою більшістю, але щоб не ставили таку розтяжку, як з Швецією, пам'ятаєте, і Туреччина. Довго вони вирішували, хоча Швеція формально і буквально готова. Все в неї є, все нормально, але півроку, бачите, Туреччина тягнула, не вирішила це питання. А хто може вплинути на Угорщину? Ну, гроші, ви бачите, впливають на Угорщину. Перше, що приходить в голову, виключити з Альянсу і... А як це працює? Я не готовий сказати. Ну, це перше, що приходить, що, знаєте, що якщо швидко, якщо довго, то там треба, щоб багато країн впливало. Хтось може на це піти? Можливо, грошима там стимулювати. Але це не варіант, це шантаж. Це шантаж. Дайте нам щось, тоді ми розглянемо це питання. Не якесь принципове, а ну, ми готові погодитися за гроші. Просто шантаж. Рамштайн. Ще наостанок поговоримо, все ж таки, як ви вважаєте, буде сформована оця коаліція винищувачів? І друге, в цьому контексті, тому що інфраструктуру дуже важко і дуже довго будувати, чи можуть піти наші сусіди на те, що ці літаки, які нам передадуть, вони будуть базуватися на їх території? Моя особиста думка, ще раз, моя, я собі дозволю, як на мене, то враховуючи наші дуже непогані відносини з Молдовою, як варіант, аеродром Макулєшті, why not? Чому не використати для зберігання цієї європейської техніки? Тобто це не країна НАТО, це наш сусід, наш союзник, ну, це поблизу до Вінницької області. Чому б ні? Я б таке питання розглянув би. Але вони можуть потрапити під удар, і вони можуть боятися того, що їх обстріляють, тому що це не країна НАТО. Ну, тут в першу чергу ми зацікавлені, щоб зберегти ці літаки в максимальній безпеці, захищати аеродром і територію. Тобто, ще раз, це можливість
для перемовин, да, для проговорювання. Тобто дуже добре, що якісь є варіанти, що можна проговорювати. Дуже погано, коли немає варіантів розвитку. Або так, ну і ти сидиш, врастяшся. Тут є і такий варіант краще є. Три плани наперед мати. Да? Може таке статися, що першими стануть австралійські літаки АФ-18? Все може бути, але дивіться, тут питання таке. Окей, літаки – це супер добре. Питання, а що там до цих літаків буде? Сам літак летить, він ж чимось стріляє. Тут боєприпаси. Питання, боєприпаси. Там, якщо не помиляюся, до цих F-16 порядка 50 різних модифікацій там, є, там, що там, цих ракет. Повітря-повітря, повітря-земля, там великі, маленькі, середні, там різних форм, ну, умовно, жартую. Все це є, і хто буде давати? Хто дасть такі ракети, хто такі дасть, теж, де їх зберігати? Це теж треба проговорювати, це не автоматично не вирішується. Якщо коротко, буде коаліція, як гадаєте? Буде коаліція, я бачу, що якщо є формальна згода, давайте літаки, то значить коаліція буде. Я вам дякую за те, що завітали, і за ваші відповіді. У студії сьогодні був Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього.